Вітаємо вас, дорогі глядачі! З вами програма «У фокусі подій». І сьогодні ми трішки відпочинемо від серйозних суспільних проблем і присвятимо нашу розмову тим, хто робить наше життя яскравішим, хто приносить нам ніжність, ласку та добро – нашим домашнім улюбленцям. Так, Діна, адже саме 30 листопада у світі відзначається День домашніх тварин. То сьогодні в студії ми не одні. До нас завітали господарі зі своїми маленькими друзями та спеціалісти, які допомагають нам піклуватися про братів наших менших. Тож вітайте, Наталія Шавровська, психолог. Доброго дня. Віктор Шукун, лікар ветеринарної медицини ветеринарно-консультаційного центру. Сергій Бобров, власник тварин. Yeah. Сергій Билим, також власник з такої гарної кішки. Юлія Стрельченко, керівник спа-салону для тварин. Добрий день. Але перш ніж ми поспілкуємося з нашими гостями, пропоную переглянути сюжет і дізнатися більше про цей день. Листопада у багатьох країнах світу відзначають День домашніх тварин. У кожній країні його зустрічають по-своєму. Хтось у цей день дозволяє своїм домашнім вихованцям робити все, що раніше заборонялось – гризти меблі, кататися на шторах чи навіть їсти зі столу. Хтось іде разом з домашньою тваринкою в салон краси, інший купує для свого улюбленця величезну кількість смакоти, а ще хтось просто приділяє максимум уваги своєму пернатому, водоплавному або чотирилапому другові. Сьогодні є багато бутиків одягу для тварин, салони краси та клініки для супер дбайливих власників домашніх улюбленців. Але для тварини важливо не те, що ви одягнете її в ексклюзивну ковтинку, а наскільки дбайливо та відповідально ви до неї ставитесь. Міжнародний день домашніх тварин зайвий раз нагадує людям про те, що вони несуть відповідальність за тих, кого приручили. Приділяти увагу проблемам великої кількості безпритульних і здичавілих тварин необхідно завжди. З цією метою створюють спеціальні розплідники для кішок і собак, де тварин стерилізують, лікують і забезпечують ситу старість. В Україні, на жаль, офіційно День домашніх тварин поки що не прижився. Та це не привід не відзначати таке гарне домашнє свято. Обов'язково приділіть у цей день більше уваги своїм маленьким друзям. Ось така цікава інформація про цей день. Коли людина обирає свого домашнього улюбленця, перед нею постає питання, чи взагалі варто це робити і якою має бути тварина. Тож, насамперед, нам цікаво запитати у психолога Наталії. Скажіть, будь ласка, наскільки важливим є взагалі спілкування людини з твариною? Ну, мабуть, варто зосередитися на двох моментах. По-перше, якщо вважати, що цивілізація нас відсторонює від природи, то саме домашні тварини, домашні улюбленці нас наближають до природи. А другий момент, теж пов'язаний з психологічним здоров'ям людини, полягає в тому, що саме домашня тварина вона нас змушує знаходитися в теперішньому часі, а не бігати в минуле або в майбутнє. А саме в теперішньому часі лише ми можемо керувати подіями і відчувати себе щасливими. А ось які зміни можуть відбутися у психологічному здоров'ї людини, коли в неї вдома з'являється якийсь домашній улюбленець? Тут є один нюанс. Оця домашня тваринка, вона має дуже подобатися. Ну, тобто це я маю вибрати. І тоді можна гарантувати, ну, якщо так узагальнено, то два моменти. По-перше, мій психоемоційний стан точно буде краще. Тобто можливість впасти в якусь там депресію або меланхолію мені вже навряд чи загрожує. А другий момент – це, ну, як наслідок, мабуть, або пов'язаний із цим соматичні хвороби, тобто фізичний стан, він теж автоматично покращується. Причому незалежно від того, чи то песик мене змушує двічі на день прогулюватися, чи то кішка, яка по мені потопталася і якби оздоровила автоматично, да, чи то на ті ж самі рибки, на яких я просто подивилася, і, звісно, якби, ну, якби я набула відчуття внутрішнього власного світу, і мені стало автоматично легше. Тепер нам цікава думка самих власників тварин. Чи відчули ви якісь зміни в своєму житті після того, як з'явилися ваші улюбленці? Знаєте, ну точно в депресію впасти вони не дають ніколи. Це
100%. Тому що, ну, по-перше, ти завжди дивуєшся з того, кожного дня вони тебе якось дивують, цікавлять, тебе завжди змушують. По-перше, ну, треба за ними, ну, піклуватися, годувати, а це, ну, постійне піклування, ну, тебе стимулює. Це, ну, звісно, тобі треба вставати в один час, годувати, вигулювати собачку, годувати пташок. Тому це, ну, по-перше, тебе так дисциплінує і змушує, ну, відчувати відповідальність за тварин. Да, вот с появлением этого животного стало намного веселее, намного проще жить, когда вот приходишь даже без настроения, он тебе автоматически поднимает настроение, он к тебе тянется, лащится, ты его погладил, и сразу становится как-то легче и проще. Так что животные действительно помогают людям справляться с какими-то проблемами легче и проще, и легче жить. Такий справжній друг, який завжди, да, тебе чекає. Ну, настоящий друг, який завжди чекає, який завжди рад тебе бачити, независимо на всі фактори, які є в житті, как бы, это очень хорошо. А ваша думка, пана Юлії? Вони дуже сильно нас радують, особливо, коли приходиш домой, куча емоцій, вот эти їхні улыбки. Они всегда подстраиваются под наше настроение. Если нам грустно, они всегда нам как-то его поднимут. Если нам весело, они всегда дружат и бегают с нами веселяться. Это только один позитив, без разницы, какое животное будет у вас дома. Сергію, ми от знаємо, що у вас загалом дуже багато є тварин, і пропонуємо зараз і нашим телеглядачам переглянути, як ви знаходите з ними гармонію. Черкащанин Сергій Бобров є яскравим прикладом тієї людини, яка знаходить спільну мову не з одним домашнім улюбленцем, а з багатьма. Мешканці його квартири досить екзотичні. Це і яскраві пташки, собака Марта та навіть змія. Але найбільшою пристрастю пана Сергія є саме птахи. Два вольєри, в якому вони мешкають амадіни. Це така австралійська пташка. Там у мене Амадіна Гульда, називається Амадіна Гульда, тут також у мене Амадіна Гульда і тарснікові астрильди. Це такі пташки, які мешкають в Австралії. В якомусь 1800 році вони були відкриті. Такий був орнітолог Джон Гульд, який відкрив їх, їх назвали його ім'ям Амадіна Гульда. Вона довгий час була дуже рідкісна, в таких домашніх умовах її тримали дуже рідко, тому що вона була дуже складна в умовах, тримали в таких закритих боксах, бо їм треба було створювати дуже таку спеціальну температурний режим. Та в мене завжди були птахи, я не уявляю свого життя взагалі без тварин. З самого дитинства у мене були різні птахи. Є така теж Амадіна Зєврова, вона була перша амадінка, яка, ну, це дуже така проста. Але потім я вирішив спробувати потримати таких пташок. Ой, як вони з'явились, я вже навіть і не пам'ятаю, в якому це році було. Спершу в мене була одна пара, яку я купив. І вже це вже всі родичі тої першої пташки, які в мене вже виросли, вивелися і продовжують розмножуватися. Такі птахи потребують створення для них певних умов, проте не вимагають якогось особливого складного догляду. Сергій запевняє, що 20 хвилин протягом дня достатньо для того, щоб повністю забезпечити комфорт цим птахам. Як ви бачите, в мене такі от вольєри, це найкращий варіант для такої пташки. Взагалі найкраще це тримати в великих вольєрах, може навіть і на вулиці, але їх можна тримати в звичайних клітках. Вони потребують, ну, я не скажу, що дуже складні умови. Головне, щоб було чисто, був їжа для них спеціальна, такий суміш різних таких зерен, або зьорін, як сказати правильно, там видно. Там проса, різні сорти проса. Треба два рази на тиждень давати така мішанка, хто це знає, це суміш яйця вареного, моркви і сухарів таких панірувачних. Треба давати зелень різну, там салати, яблучка вони люблять. Купатися люблять, треба свіже кожного дня воду давати і купалочки вішати. Ну, сьогодні я їх не вішав, бо щоб було їх видно. Окрасою живого куточка пана Сергія є досить рідкісна пташка, котра для нього є особливо цінною. Це пташка
яка називається Дрозд Шама, яка мешкає в Африці, в Азії. Це співоча пташка, от якраз в джунглях, коли ми дивимося якісь фільми, там такі ось дивні звуки такі цікаві. Ну, він багато може, він копіює дзвоник в квартиру, коли дзвонять, домофон. Доглядати за такою пташечкою трохи складніше, ніж за іншими, адже до її раціону входять різноманітні комахи. Це насекомоядна пташка, насікомих вона їсть, і треба давати або сирчка, або мучні черві. І, звісно, спеціально ось тут видно мешанка, це робиться на основі вареного м'яса. Це треба телятина, яйце і морква. Звісно, дещо я вирощую сам, а мучні черві є такий хрущ мучний, який мешкає в муці, як ми часто буває, помічаємо. А це свічки я купляю. Прихисток у квартирі Сергія знайшли не лише рідкісні птахи, а й ті, котрих ми добре знаємо. Це пташки, які мешкають в наших місцинах, лісах, полях. Ці пташки, це співочі пташки, які дуже гарно співають, і їх інколи тримають як співочих птахів. Це просто як для душі, для пісні. Оце внизу це щігол, щіглик, якого всі знаєте. Потім це в другій клітці це коноплянка, черепалов. Це теж така пташка. І в цій у нас це канарейчний юрок, пташка така. І зверху у мене там чорноголова славка. Найкумеднішим мешканцем його квартири є барвистий папушка Кузя. Він зовсім не боїться людей, тому залюбки бавиться зі своїм господарем. Ми його називаємо Кузя Кися, тому що його можна взяти так на ручки, взяти так почухати. Він любить такі чухі-чухі. Ну, він такий взагалі такий симпатичний парень, такий любить ніжності різні. Хоча може отак, от бачите, і кусається. Ну він кусається так, тому що не любить, що ви мене чіпаєте. А взагалі, он такий парень, сьомики-чомики, он такий парень веселий. Ну він у нас єдиний, який так в такому вільному польоті тут у нас по хаті літає. Тому це таке ж у нас Кузя-кіця. Взагалі, мені його принесли друзі, які знайшли його на митниці. Літала така собі пташка, вони побачили, що щось там таке копшиться, побачили, там його ворони там атакували. І він там сидів, забився десь якийсь там цей корягу якусь. А вони підійшли до нього, там накинули на нього там сорочку, забрали додому, але як годувати його не знали. І знали, що є такий Сергій Бобров, який займається пташками, який знає, як їх годувати, і віддали його мені. Кузя, не кусайся. І ось він тепер вже у нас живе. Так що не знаю, чи його викинули, чи він у кого влетів від кого. Але вони там залишали телефони там в будинках там частних, де вони його там знайшли. Ну, ніхто не звернувся, але вже я вже його нікому не віддам. Тому що таку пташку і самому треба. Чесно кажучи, я вражена, що стільки різновидових тварин прекрасно уживаються в одному домі. Розкажіть, Сергію, насамперед, взагалі, скільки у вас цих пташок, скільки взагалі тварин, як вам вдається їх примірити? Я вже казав, що рахувати це погана прикмета, ну десь, скажімо так, може там 20 пташок. У мене ж є змія, мої свиполос, потім є собака моя улюблена, англійський бульдог Марта, ось. Так що, ну і взагалі в мене ще дружина, дитина, так що ми всі там уживаємось нормально, все хорошо. А бульдог Мартан, чи немає в неї такого бажання схопити якусь пташечку? Ні. Вона буває така, коли от Кузя він літає, він може на неї сісти, вона його так відгонить і все. Взагалі вона така більш за всіх вона спокійна. Вона навпаки намагається так сховатися, бо Кузя її достає, за вухо тягає і так. Може кусити, тому, але так, нормально вживаються всі. А пташки між собою, нема в них якихось конфліктів? Ні, так пташки взагалі, вони ж птахи, вони друг друга чують, відчувають, вони навіть
Кузя, коли знаходиться в одній кімнаті, вони переспівуються, зранку починають співати, одна починає підхоплювати інша, і такий знаходишся як в раю. А дружині подобається такий рай? А як же? Ну, якби не подобалося, вони б хіба були б там. О котрій годині ранку, мені цікаво, вони починають співати. Я знаю, що досить рано починають. Ні, не досить рано. Вони підлаштовуються під господаря, вони у мене дитина раніше просипається, вона починає співати, і вже потім вже пташки починають її підхоплювати. Десь о 7-8 годині, отак десь. Складно загалом доглядати за такою кількістю тварин і підтримувати порядок? Ну, якщо ти починаєш тільки цим займатися, то, звісно, це складно. А коли ти вже багато років цим займаєшся, коли в тебе вже є навики, в тебе, ти вже знаєш характери і умови, як тримати різних тварин, пташок, то це не складно. Тобто, звісно, що там раз на тиждень ти робиш там генеральну якусь уборку, прибирання. А так, 20 хвилин на день для того, щоб погодувати, поміняти там їжу, там корм, воду. В принципі, достатньо цього. Але, звісно, там раз в місяць там доводиться там прибирати все повністю, там вимивати, там обробляти, там дезінфікувати все. Ну, а так, в принципі, не складно. Кожна тварина у вас з'явилася, так розумію, не випадково, і оцей дрозд Шама, він має свою особливу історію. І дрозд Шама, і Кузя – це пташки, які з'явилися в мене випадково. Дрозд Шама – це взагалі, він такий переселенець. У мене був знайомий, віртуально ми спілкувалися на форумах пташиних з Луганська. І коли там почали ці події, у нього був будинок. Він тримав багато тварин, пташок займався. У нього були рідкі породи курей, там, фазани, філіни, там, пташки і такі. І ось туди попав снаряд в його будинок, і він вирішив, він розводив папуг, у нього жако було багато. І ось він просто дзвонив, телефонував всіх, кого знав, просто там на форумах були телефони, казав, хто може прихистити пташок, забрати. Ну, він мене зателефонував, запропонував там і... Ось він до мене приїхав, такі великі клітки, і ось з'явився у мене така пташка. Тобто він такий теж постраждав від цих подій, які зараз відбуваються в країні, і з'явився у мене. Героїчний дрозд. Так, да, героїчний дрозд. А вже чули ви, а Кузя, це теж такий, він знайшов прихисток у мене, тому що я не знаю, чи він у когось вилітів, чи якось, як він опинився на вулиці, я не знаю, але ж його так знайшли там. А вже тоді починалися холода, його там доставали ці ворони, його зловили, принесли і віддали до мені. І вже ми його вже любимо, його не віддамо нікому, тому що вже моя дитина його там любить, Кузя-Зюзя і все таке інше. Тобто це вже, як сказати, член родини. Між іншим, кажуть, тварини, яких от саме знаходять, підбирають, вони ніби більш вдячніші за те, що ти саме піклуєшся. Кузя не такий, я вам скажу. Він може і вкусити, він такий, він десь тиждень так передивлявся, а зараз такий хазяїн. Тобто він літає, все, що треба, там, він купається у нас там, де ми посуд миємо. Тобто він такий вже повністю такий вольготно себе почуває. Відчуває вашу прихильність до нього. Так, відчуває. Всі ми заводимо до своїх домашніх улюбленців, щоб вони жили з нами поруч довгий час та радували. Але інколи трапляються, що тваринки хворіють. Тож нам, звичайно, цікаво запитати лікаря ветеринарної медицини, взагалі, з якими проблемами стикаються господарі домашніх тварин найбільше, скажімо так. Найчастіше всього – це все ж таки проблеми харчування, утримання і, звичайно, інфекційні хвороби. У зв'язку з цим треба і робити, звичайно, профілактичні засоби. Це стосується як собак, котів, це щеплення. Птахам більше треба все ж таки соблюдати правила санітарного режиму, бо дуже контагіозні хвороби вірусні у птахів. Тобто регулярно гнати паразитів, як кишкових, так і накожних. А також проводити профілактичні мероприємства стосовно раціону. Це правильне харчування, вітаміни, дача своєчасна. Ну і, звичайно, дивитися за станом своєї тварини,
своєчасно звернутися за допомогою до лікаря, якщо ви бачите, що тварина вже що якось себе почуває по-іншому, не так, як завжди. А якось можна за зовнішніми ознаками зрозуміти, що з нею щось не так? Або, можливо, це ж може бути якась її поведінка, наприклад? Звичайно, звичайно. Тварина, по-перше, тварина – це не людина, що може себе заморити голодом, щоб там собі зберегти фігуру чи ще щось. Тварина постійно має їсти. Якщо тварина не їсть день, ну це ще треба насторожитися. Якщо тварина вже на слідчий день перестала їсти, це вже повод срочно звернутися до ближайшого лікаря ветеринарного за допомогою. Поведінка. Ну, якщо людина добре знає свого улюбленця, вона зразу відчує якісь негаразди в його стані здоров'я. Так що ті, хто любить, ті звертаються своєчасно. Може іноді і буває не в тему, як кажуть, тобто, ну, лишній раз не завадить заботитися про свою тваринку. Тобто тільки догляд, своєчасний догляд за тваринами допоможе власникам уберегти від хвороб. А це ви можете назвати якісь особливості догляду за такими найпоширенішими домашніми улюбленцями, як ті самі котики чи собачки? Особливості. Ну, зазвичай так само, як і люди. Тобто ми, як кажуть, ми є те, що ми їмо. Тобто, і треба, щоб тваринка їла нормальну їжу, якісну. Якщо там це корма, то це мають бути корма ну, не дешевих. Не треба на цьому економити, тоді на лікуванні набагато більше викинете. Якщо вже людина не довіряє промисловим кормам, то треба наближувати тварину до, якби, до природних умов. Якщо там тварина, природі кіт, їсть там мишей і горобців, то треба, ну, звичайно, мишей і горобців ловити ніхто не буде йому, то приблизити раціон до цього, тобто до мишатині, скажімо, ближче буде говядина чи кролик, до горобчика там курка філе нежирне. Тобто ці тварини, частіше всього, все ж таки у нас хижаки, тому і вимагають такої їжі. Звичайно, там кажуть, ми котика годуємо там борщем або супом, або ще чимось. Ну, це не притаманна їжа для цієї тварини, тому потім виникають ці хвороби від того, що йде відхилення від природних умов, від, ну, скажімо так, плану творця, скажімо так. А можете також назвати якісь найперші такі ознаки, за яким можна зрозуміти, що тваринка точно поводить себе якось не так, і їй потрібно звернути кращу увагу на неї? Це дуже важко такі ось такі ознаки. Ну, це звичайно, це тваринка не така, як завжди. Завжди там тваринка, якщо там активна, характер у тваринки активний, ви прийшли з роботи, вона ховається. Перестала їсти, хрипить, кашляє, почервоніння якісь там слизових оболонок. Взагалі більшість тварин, які живуть з нами, це все ж таки теплокровні тварини, і симптоми схожі так, як у людей. Тому ні один власник ніколи не пропустить симптоми ці поза увагою. Дуже вам дякую. Існує така думка, що домашні тварини схожі на своїх господарів. Тобто, якщо вона бешкетує, не слухається, то, можливо, варто задуматися і над власною поведінкою. Чи можна так сказати і про ваших улюбленців, дорогі наші гості? Сергій, ось ви, наприклад, я спостерігаю, що ваша пухнаста подружка, як її звати, Альбіна, я правильно зрозуміла? Вона досить така спокійна. Чи можна сказати, що ви теж, у вас такий склад характеру, теж спокійний, можливо, меланхолійний? Ну, может быть, где-то в некоторых ситуациях только. А вообще, да, кошка очень спокойная, очень флегматичная, очень хорошо идет на контакт, очень игривая, очень веселая и очень любознательная. И добродушна ко всем людям, которые, допустим, новые приходят в дом. Она ко всем хорошо относится, никого не кусает, никого не царапает. В общем, это чудо, тобто, а не кошка. Можна сказати і про вас, що ви теж нікого не кусаєте, не царапаєте. Ми зовні схожі навіть. В якійсь мірі, да. Очі такі ж. Тобто, у нас глаза вас похожі з неї, дуже голубі. Тобто про вас можна сказати, що ви точно господар. Так. Да. А, Юля, скажіть, будь ласка, про вашу улюбленця, наприклад. Да, моя собака дуже схожа на мене. Вона дуже спокійна, така врівновішена. Ну, коли треба, звісно, може там. А вторая собачка, вона схожа на мужа.
енерджайзер полный. То есть это правда, что именно собаки или коты, ну, животные, они похожи на своих хозяев. Даже внешне очень часто, вот у нас когда были щеночки, приходит покупатель, да, человек со собачкой, и смотришь, я говорю, все, это точно. Точно берут, копия в копию. И потом они одинаковые, похожи характерами, как бы, и так вырастает, интересно наблюдать. Сергей, у вас є хтось схожий на вас? Можливо, Кузя, це саме ваш прототип? Ні, ну це точно, це я погоджуюсь на 100%, що тварини, вони, ну, відчувають енергетику свого господаря і десь, ну, копіюють її. Ну ось Марта, це моя собачка, це точно копія моя. А може Кузя, навпаки, це копія моєї дитини, бо вона теж така і бешкетує, і кудись завжди лізе, щось їй треба, чогось треба дізнатися. І це він теж так завжди кудись намагається залізти, щось йому треба відшукати. Тому це 100%. Хочеться запитати нашого психолога в такій ситуації, хто на кого більше впливає? Тваринка на господаря, чи це господар накладає більше характер на тваринку? Це питання на засипку зразу. Ні, я не можу стверджувати, хто на кого. Мабуть, 50 на 50. Ну, якщо з точки зору психології, то коли я вибираю тваринку, да, мені ж що більше за все в інших подобається? Ну, я сама. Да? Якщо ж тваринка просто прийшла до мене, то це теж якби... Ну, не просто так, да, якісь якби спонуки були якби додаткові. А потім, якщо тваринка зі мною живе, то звісно, що вона заражається від мене якимись там реакціями, моделями поведінки. Тобто я ж її теж виховую до певної міри. Але тут 50 на 50. Тобто я виховую тваринку, але тваринка виховує мене. І тут якби питання в тому, хто найбільш, ну, гнучкіший і чутливіший до цих впливів. До речі, у вас особисто є якась домашня улюбленка? Є, кішка. Кішка, і можна сказати, що ви дійсно схожі з нею. В чомусь? Мабуть, так. Теж досить цікава історія, бо спеціально її не, ну, якби не ходила. Просто у нас перший кіт помер, і я просто придивлялася. Да? Чомусь мені маленькі кошенятка, а одного разу просто зайшла до магазину, а при магазині жила кішка. І я їй вподобала, і вона оце живе. Але характер, ну, по-перше, вона багато розмовляє. Це якби мені властиво, да. І по-друге, вона дуже, ну, якби, якщо щось не по її, то точно видно, що їй не подобається. Ну, якби кажуть, що у людей непомітно, як відбувається там процес мислення, так кажуть про тварин, ну, що там вона, кішка та й кішка, да? Але якщо хазяїн, я думаю, що точно відрізняє, якщо кішці подобається, або, ну, тварині домашній подобається чи не подобається, хазяїн точно відрізнить. Тобто ми спілкуємося. Ви, як психолог, можете сказати, що у кожної тварини є свій характер, є своя душа, є вона як особистість. Ні, ну про душу і особистість не буду стверджувати, але якщо навіть офіційно дивитися на позиції академічної психології, то є якби офіційно підтверджено, що особливо савці, ну тобто і оця пані, і ота пані, мають здатність до інтелектуальної діяльності. А це означає, що через відчуття, через якісь процеси в їх мозку, хай він там буде не дуже великий, так як у нас, але якби там відбуваються досить серйозні процеси, і звісно, що вони за рахунок цього і навчаються, і за рахунок цього вони взагалі здатні взаємодіяти з людиною настільки активно. А якщо згадати, що ми з вами використовуємо свій мозок лише на 20%, то, ну, висновки робіть самі. Хочу ще додати на рахунок того, що дійсно птахи є такі, які дійсно мають властивості навчатися і розвиватися. Тобто, ну, ось всі ми знаємо таку пташку, як ворон, ворона. Це, ну, дуже розумні птахи, які навіть прилаштовуються до тих умов. Ну, от я, наприклад, сам бачив, особливо зараз, коли ось горіхи почали, як вони кидають на дорогу, щоб машина проїхала, горішок, і, ну, розчавила його, і тоді вони її збирають. Тобто, ну і папуги, звісно, це такі птахи, які вміють велику здатність підлаштовуватись і навчатися. Тобто вони розвиваються, знаходяться в такому пошуку і розвитку.
Так, хочеться ще запитати пані Юлію, як вона знайшла своїх вірних товаришів? Діло в тому, що у нас животні були в сім'ї все время. Тобто я ще коли була маленька, у нас були собаки. У нас завжди були великі, крупні породи, тобто ротвейлер, самий перший, как бы, потім золотистий ретривер, зараз овчарки. Как бы, но когда-то мама сказала, я хочу маленьку собачку йоркширського терьера. Ми на неї всі посмотрели, сказали, мам, это же подушка, какая, ну это не собака. В действительности мы тогда не, мы очень долго спорили по этому вопросу. Мама сказала нет, я беру. После того, теперь это самое любимое животное. Как бы понятно, овчарки это тоже, ну крупные породы мы тоже очень любим. Но сейчас у нас у каждого к овчарке есть по йорку. То есть у меня, да, вот у меня, у мужа, у родителей как бы очень много. Так вот у нас после, как семейно это все. Ми обожаємо їх дуже сильно. Це, можливо, той елемент, який згадувала пані психолог, коли ти обираєш тваринку, і ця тваринка вже потім стає саме твоєю. Да, і подібною тобі. До речі, продовжуючи тему зовнішньої схожості тварини з людиною, ми підготували сюжет про те, наскільки тварини схожі зі своїми господарями. Тож пропоную зараз разом переглянути. На жаль, не всі власники відповідально ставляться до своїх підопічних. Саме тому ми часто можемо зустріти на вулицях безпритульних тварин. Пані Юлія – одна з тих небайдужих людей, які звертають на це увагу і намагаються щось змінити. Юлія, розкажіть, будь ласка, як саме ви це робите? Дуже часто дівчатки, волонтери, які допомагають животним, звонять нам, що знаходять собачку или кошечку на улице, да, ее выкинули, или, не, судьба у них не очень такая хорошая,
И просят нас помочь, даже не просят, мы первое время вообще просили их, давайте мы будем помогать, нам это интересно, как бы, и так мы начали работать, как бы, с ними. Они, когда находят собачек или животных, всегда попадают, едут к ветеринару, проводят все нужные процедуры, то есть обязательно прививки, без прививок, конечно, нельзя. Также кожные какие-то проблемы, то есть осматривают ветеринары животных. Потом девчонки вымывают собачек, приводят к нам. Мы наводим красоту этим животным. Потому что как бы без нас, да, я так смотрю, что было бы, наверное, немножко тяжеловато. Потому что некоторые люди смотрят на животное, думают, боже, как оно страшное. Или, ну, нельзя взять такое животное, потому что оно неухоженное или что-то еще. Или думают, что если собачка или кошечка на улице, она обязательно будет с какими-то проблемами. То есть мы приводим в порядок, даже очень часто делаем это животное под какую-то породу, и люди очень часто берут этих животных, очень приятно. У нас есть пудель, который долго был возле Дворца пионеров, на него долго смотрели. Яша его зовут. И девчонки позвонили, говорят, ну давайте сделать. Мы сделали, его в первый же день забрали. Нам было так приятно, до сих пор эта женщина периодически приходит к нам, звонит и рассказывает за его судьбу. Сегодня тоже у нас такая девочка Джозефина. Так получилось, что ее хозяйка заболела, она в больнице. И семья, можно так сказать, деток решили ее убрать с дома. Волонтеры ее подобрали, и теперь она живет у девочек временно, как бы, если есть какая-то возможность там, на передержку взять или себе. Это прекрасное чудо. Она маленькая, ей всего 6-7 месяцев, она ухоженная, она провела, была у ветеринаров, она стерилизована, то есть она веселая, очень контактная. Ну, вы сами видите, что это подушечный вариант, сколько тут она лежит, ей хорошо, приятно, то есть хорошо проносит разные процедуры, переносит. И вообще же, как бы она такая очень ручная, и она жила в квартире, и ей бы тоже дом, ручки, как бы вольерное содержание нельзя говорить так, а вот о хороших ручках было бы приятно. Можете сказати, скільком тваринам ви знайшли дім уже таким чином? Я так не могу, мы как бы не считали, потому что девчонки звонят, вот мы подобрали, надо помочь. Они едут к ветеринару, потом к нам привозят, и мы помогаем. То есть и котята, то есть и собачки. Я так не могу посчитать. А як давно, наприклад, ви почали займатися цим? Ну, наверное, с того момента, вообще, как бы именно этой деятельностью, да, уходом за животным, я уже занимаюсь давно, уже лет, ну, 10, наверное. Когда открыла именно салон, начали рекламировать, и мы к девочкам подходили, давайте будем помогать, потому что мы не можем ну, смотреть на животных, которые без дома. Ну, наверное, года два именно, что мы усердно помогаем, приводим в порядок, как бы. Очень часто эти животные приходят к ветеринару с какими-то проблемами, они, ветеринары помогают, а мы уже устраняем какие-то недостатки внешние, какие-то, может быть, какие-то кожные проблемы, это то, что просто помыл хорошей шампунью и вывел. То есть, и потом человеку приятно забрать хорошую, здоровую собачку. А розкажіть, будь ласка, який спектр послуг саме в салоні зараз є для тваринок? Ну, самое главное – это уход. Это купание, стрижки, спа-процедуры. То есть, ну, спа-процедуры – это больше касается устранения дефектов, кожных проблем. То есть у животных. То есть помыть правильных, подобрать правильный шампунь, может где-то дерматологическую шампунь. И не всегда нужен в этих случаях ветеринар. То есть бывает так, что приносит собачку и говорит, нам ветеринар не может помочь. То есть мы подбираем им правильную косметику, буквально там пару раз, иногда, конечно, и дольше. Дальше хозяин применяет дома, и животное как бы выздоравливает. Дальше у нас очень часто делают, просят хозяева клеить стразики разные на ушки, где-то там на шерсточку летом особенно. Некоторые дамочки просят покрасить ногти, это тоже бывает. Ну, это больше как развлекаловка для хозяева. Им приятно, им нравится. Очень многие говорят, что это вредно. Я, например, не согласна с этим мнением, потому что если где-то приклеить какие-то стразики, это все идет антиаллергенные препараты. То есть какой-то клей, он идет антиаллергенный, который не вызывает. Ногти красить, это тоже мы берем специальные лаки, которые не вызывают. Если собачка полижет, у нее не будет никаких проблем. То есть
ніколи алергії, нічого. А як самі домашні улюбленці реагують на такі процедури зазвичай? Довольно хорошо. Если говорить за тех животных, которые вот, у которых есть семья, да, то есть разбалованные, это надо потрудиться, подружиться, да, с ними, чтобы они поняли, что ничего страшного, мы ничего не делаем. Они начинают, знаете, как детки. Вот если мама рядом, детки плохо себя ведут. То же самое. Мама где-то спряталась, мы уже хорошо сидим. Очень часто они засыпают вообще на столе. Ты что-то делаешь, уже спит. Мы, бывает, ловим их на ходу, потому что она заснула, а тут упала на столик, можно так сказать. Если говорить о животных, которых вот находят, подбирают, с ними немножко тяжелее. Надо найти общий язык, контакт. Потому что, да, где-то они были обижены, где-то кого-то выкинули, где-то, ну... Да, какие-то моменты такие, и они боятся, очень часто боятся людей, особенно новых людей. Мы стараемся найти общий язык, то есть где-то какими-то вкусняшками, иногда просто лаской, начинаем разговаривать. На кого-то это действует сразу, на кого-то, ну, чтобы собачка полдня провела у нас, потом она только понимает, что мы ее не обидим, и потом под конец это уже собачка в действительности ложится на стол и спит. То есть я сегодня, когда забирала эту мышь, я забежала, она спала у девчонок на столе, то есть вся в полотенце, укуталась, то есть... Ей это понравилось, она поняла, что никто ее не обидит. Как бы. Все животные, даже коты, они тоже все любят ласку, как бы, и ко всем нужен подход. Я скажу, что у нас очень часто начали приводить кроликов. Сначала они могли понять, зачем. Потом, конечно, тоже у них бывают проблемы кожные, и достаточно... Я так помогаю им, тоже понимаю, что ветеринары тоже советуют, чтобы они ходили на уход, где-то их выстричь, какие-то моменты, где кролик там что-то выгрызает, где-то ему какие-то, что-то мешает, шерсточка спутывается, ногти обязательно кролику все стригут тоже. То есть и хозяева приносят интерес. Можете сказать, яка, можливо, найкумедніша така ситуація була за час вашої діяльності? Ну, у нас вот самое это такое вот, что для нас всегда это смешно, когда мы стоим, стрижем собачку, или ну, котов это не касается, они всегда лежат, а собачки, они стоят, и потом резко начинают падать. Мы первое время, когда еще начинала, я сначала пугалась, потом оказывается, что они просто спят, они, им настолько нравятся эти процедуры, что они куняют, так вот головой мантеляют, то есть, и мы уже приходится, кто-то держит, поддерживает, оно спит, мы стрижем. То есть, насколько так... приятно, что они просто да, уже расслабляются да, да, и отрывают удовольствие. Были моменты с овчаркой. Был такой случай, когда мы купали его мальчика в ванне, уже, честно, не помню, как его зовут. Пока мы в полотенце его туда всего завернули, чтобы он впитывался, приходим, он разложился полностью в ванне, как в кровать. Было тоже как бы неожиданно. Ему понравилось. Хотя собака ну, в ванне никогда не купалась. Питання до всіх гостей. Скажіть, будь ласка, для тих, хто ще не має тваринки, чим же потрібно все-таки керуватися для того, щоб вибрати саме свою рідну тваринку? Я по першому вопросу предыдущему хотілося б сказати два слова. По поводу подобрать котенка или щенка на улице. Просто как специалист не могу промолчать, но что бывают случаи довольно грустные в том плане, когда если в доме уже есть кот, скажем, есть кот. Недавно случай был, хозяин пожалел котенка, подобрал, в доме есть кот. Естественно, хозяин, мужчина, не поддержал карантинного периода, как месяц, там, как положено, пускать бы две недели. Котенок был болен опасной вирусной инфекцией, сам погибает, потому что уже был истощен, и заражает кота, который жил в квартире. Кота, конечно, котик уже был, тоже, кстати, был непривитый, что тоже хозяину, конечно, надать это как бы было облегчено намного. Ну, кота спасли, конечно. Такие случаи бывают очень часто. Это не касается не только инфекционных, опасных инфекций, которых коты очень, или собаки могут погибнуть. Ну, все знают, чумки, парвовирус, это на слуху у всех. Есть еще и кожные проблемы, тут вспоминали о них, кишечные проблемы. Что еще нужно сказать все-таки? Я ветеринарный медик, и нас учили всегда заботиться прежде всего о здоровье человека. Поэтому все-таки должен сказать о том, что люди должны думать также о своем здоровье, когда подбирают животное. Лишай, в народные говорят, лишай никто не отменял. Глистные инвазии от котов, собак людям иногда передаются, тоже никто не отменял.
особенно опасна токсоплазмоз у котов, особенно девушкам, которые собираются стать матерями, опасные инфекции. Хламидии – это тоже сплошь и рядом в нашей среде полно. Коты, собаки, у людей, говорят медики, что процентов 50 людей болеют хламидиозом. Ну, это данные, я не буду за них отвечать. Второй вопрос также касается здоровья человека. Никогда нельзя кормить животных сырым мясом, особенно обрезями. Есть такие инфекции, наверное, все знают, паразитарные, так слышали на слуху, альвеококк, эхинококк. Это когда у котенка или там у собачки маленький лисичок живет в кишечнике, эхинококк или левиакок, а у человека потом через предметы обихода там погладил, попадают яйца, и эхинококк на печени у человека вырастает такая гроздь виноградная, что иногда бывают смертельные случаи, или в голове растет пузырь, похожий на опухоль, это альвеококк. Поэтому вопросов много есть, таких специфических, особенно касается санитарии, гигиены. Если это кого-то интересует, может консультироваться у ветврачей ближайших или у своих. Ну а что касается подобранных животных, то вот в данном случае собачка, она прошла карантинный период, ее смело могут подобрать хозяева, новый взять красивый песик, будет благодарен. Но если все-таки подобрали щенка или котенка на улице, и у вас в доме есть животные, надо изолированно держать их какой-то период, обязательно показаться к врачу ветеринарному, до консультации, или там какие-то вопросы возникают непонятные по болезням, надо обязательно обращаться к врачу, обратиться к ветеринарному. Якщо в тварині, наприклад, живе якийсь із таких вірусів названий, чи якось в зовнішній ні це відображається, чи воно може бути приховане, і людина може навіть не знати, що... Ви правильно спросили. Тут є інкубаційний період болезні, коли вірус вже в організмі, как при гриппе. То есть человек уже заразился, но только там насморк начнется там через 2-3 дня. То есть такой период как раз, когда опасность есть, когда уже животное уже является носителем и вирусов, и опасно в плане заражения. Поэтому этот период, там, ну хотя бы 2 недели этот период должен пройти. Там кожные проблемы, лишай там может вылезти там, через 2-3 недели, там то есть такие хронические течения. Но вирусные инфекции, как правило, проявляются раньше, именно они более опасны. Хотя бы неделю выдержать период там, карантинный. Поэтому тут это важно. То есть я не имел права не обойти этот вопрос стороной. Справа в тому, що потрібно до всього підходити відповідально, не ставитися до тварини як до іграшки, яку взяли на один день, і потім можна повернути в магазин, а дійсно підходити до цього, як кажуть у народі, з головою. У нас як ребенка завести, то 5 років, так 20 років не заводять. А котенка на улице взяли, а потом, что с ним делать, так с данным песиком. То есть кто-то же взял его, кто-то же взял на себя ответственность. Поэтому тут, да, это большая ответственность. Сергію, скажіть, будь ласка, оскільки у вас так багато тварин вдома, ви взагалі стикалися з такими проблемами? Чи для своїх пташок, наприклад, ви робите якісь міри для того, щоб ваша дитина не хворіла, наприклад? Які саме? Ні, звичайно. Якщо ти тримаєш тварини, то обов'язково мають бути якісь процеси проходити, як вже казали, це треба глистів проганяти. Як у пташок це відбувається? Я розумію, як там кішці зробили, наприклад, прививка там собаці. Як пташок? Пташкам просто в водичку капають спеціальні препарати, які проганяють всіх паразитів, які живуть. Потім, я ж кажу, кожен раз в півроку треба повністю всі вольєри обробляти, щоб не заводились там якісь... Навіть якщо їх нема, все одно треба це робити, щоб якось уникнути взагалі цього. Тобто постійно якісь проводяться такі... Звісно, якщо... З собачками і кошечками це легше, тому що ця, як сказати, структура більше розвита. І спеціалістів по пташкам дуже мало. І як їх лікувати, дуже мало людей знають. І ветеринарів не всі розуміють, як їх треба лікувати, бо це дуже інша специфіка. Тому це в інтернеті, це форуми, де люди займаються, спілкуєшся і вже якось в спілкуванні знаходиш всі відповіді. І от наостанок хотілося б почути також пару слів про те, чим керуватися людині, якщо вона хоче таки завести такого домашнього улюбленця. Знаєте, я хочу сказати, що про державу можна сказати по тому, як
вона ставиться до тварин, і люди ставляться до тварин. І тому я хочу сказати, по-перше, коли ви хочете завести собі якусь тварину, заводьте, обов'язково заводьте, бо це дійсно потрібно, але ставтеся до цього відповідально, треба дуже вивчити тварину, яку ти хочеш завести, почитати інформацію в інтернеті, там, літературу, поспілкуватися з людьми, які вже тримають цих тварин, і тоді вже зробити вибір і заводити тварину. Да, я думаю, однозначно нужно заводить животных, только человек перед тем, как завести животное, должен рассчитывать на свои силы, на свои возможности, чтобы потом это животное содержать, чтобы потом эти животные не страдали на улице от дождей, от холодов, чтобы они как бы не погибали от этого. Если человек как бы уверен в этом, то, конечно, обязательно нужно заводить животное. Это существа, которые приносят только радость и улыбку и позитив. Ваша думка, пане Вікторе? У мене теж тварини є домашні. І я рахую, що людина стала людиною тільки завдяки тваринам домашнім. Людство себе скільки пам'ятає, це були собаки, коти, коні, корови. До цього невідомо, ким ми були. Тобто людина, яка живе з твариною, це мільйони там, чи тисячі років, скільки нараховує наша цивілізація, невідомо. Але людина завжди жила з твариною. І, можливо, іменно тварини зробили людину тим, ким і є зараз. І це видно в людях, які не спілкуються з тваринами, яких нема. Ці люди якісь жорсткіші, якісь сухіші. Ну, видно, що по людині, що він з тваринами не спілкується. Тобто, тварини, домашні тварини, яких ми знаємо, вони нас роблять людьми, тим, які ми є зараз. Пані Наталія? Я, можливо, співвіднесла вибір тварини з вибором одягу. Єдине, що це не має бути трендове, да? А просто якби згадаєте процес вибору одягу, да, якщо для себе вибираєте. Ви ж декілька варіантів розглядаєте, а потім зупиняєтеся на чомусь одному. Щодо вибору тварини, я пропонувала поспілкуватися з різними тваринами, для того, щоб відчути, що саме оця мене цікавить. Бо не завжди, якби чітко, ну, людина усвідомлює, що та ж кішка, яка буде норовливою і гуляти сама по собі, ну, що вона буде сама по собі, на відміну від собаки, яка буде віддана і яка буде весь час лише поруч з цією людиною, яка вибрала. Тобто поставитися до цього теж підтримую відповідально, але для початку урізноманітнити, щоб уявлення було досить широким, а потім уже визначатися, хто саме симпатичний. Ну, так. Ваша думка, пані Юлія? Я скажу так, что по опыту, сколько мы уже занимаемся животными, каждой собачке или коту, ну, каждому животному, у каждого животного есть свой хозяин. То есть без разницы, это животное будет у хозяина, там, когда он будет маленький, да, ему 2 месяца, или когда он уже вырастет. То есть когда к нам приходят, и мы смотрим на человека, мы уже видим, что у него есть животное, или что он хочет, и что это его животное. Очень часто, вернее как, мы уже рады, что часто начали брать бездомных животных. Раньше только породистые, только. И людям, когда говорили, да ну возьмите, пожалуйста, ну посмотрите, какой он у меня. Нет, и все. Сейчас люди звонят, интересуются. Это приятно, что начинается так, как бы ответственно, они начинают относиться, начинают любить их так же само, как этих же самых животных породистых. Они все милые, они все хорошие, добрые. Поэтому, а выбирать надо смотреть, вот заходишь, если тебе душа лежит, это твое. Всегда так будет. Дякую вам. Ну, ось на цій позитивній ноті, підсумовуючи нашу розмову, можна сказати, що спілкування з тваринами є надзвичайно корисним для людини і не лише для її здоров'я, а й для формування її як особистості. Тож всім, хто стомився від сірих буднів та хоче мати вірного товариша, варто задуматися про появу хвостатого, пухнастого чи водоплавного друга у своєму домі. Пам'ятайте, що домашнім улюбленцем може стати будь-який представник фауни. Головне, щоб він подобався саме вам та була можливість піклуватися про нього. А в кого ж є домашні улюбленці, то обов'язково не забудьте привітати їх зі святом. Хай сьогодні вони особливо відчують вашу турботу та любов. Повірте, у відповідь ви отримаєте значно більше. До зустрічі!